Ціна безкоштовності. Верховна Рада може збільшити майже у 20 разів штрафи за відмову перевозити пільговиків. Нині лише у столиці їх понад мільйон. Чому водії не хочуть обслуговувати таких пасажирів та як вирішити цю проблему, розбиралися наші кореспонденти. Відмовив пільговику у безкоштовному проїзді плати штраф. Верховна Рада прийняла законопроект, за яким покарання для недобросовісних перевізників збільшується від 8 до 150 неоподаткованих мінімумів, а це вже більше, ніж 2,5 тисячі гривень. І якщо муніципальним перевізникам витрати на пільговиків компенсують із державного бюджету, там запроваджена електронна система зчитування за допомогою картки киянина, то з приватними ситуація складніша. Ми неодноразово вже давали інформацію з приводу того, що ми згодні відшкодовувати і приватним перевізникам, але за умови, що вони будуть також встановлювати у себе в салонах валідатори, які будуть здійснювати зчитування наших карток. Та приватні перевізники встановлення валідаторів вважають недоцільним. Мовляв, вони не впевнені в тому, що автопарк належатиме їм довго. Вигоря колись був власний маршрут по Києву та, каже, довелося продати через збитковість. Будь добрим за чужой счет очень хорошо і приятно. Да, но ми несем затрати, ми несли затрати. Вот. І їх ніхто не компенсував. На льготників всім плевать на самом деле. Вот. Не плювати тільки тим людям, водилам, які дійсно сидять і, що називається, бомбят. У них план є, вони повинні цей план привезти в будь-якому випадку. Вот. Все, що вони вище плану привезли, вони ложать собі в карман, а їхні заробітки. Та що робити тим, хто за законом має право на безоплатний проїзд? Оксана – жінка загиблого воїна АТО. Нещодавно водій маршрутки з силу міць виштовхав її з автобуса. Водій через водійське сидіння ліз битися просто. І я йому пред'явила посвідчення, сказала, він інваліди нам, я говорю, я ж не інвалід. Я дружина загиблого, родина загиблого. Він сказав, мене це не колише, пішла вон отсюди. В грубій формі, з матами, на весь салон, де було багато свідків. Грубо відмовляють у безоплатному перевезенні пільговикам не лише в столиці. Місто Дніпро. Владислав – учасник бойових дій на сході країни. Нещодавно йому також відмовили в пільговому приїзді в маршрутці. Водитель удивлено спросив, якої війни? Ну, я уточнил его, говорю, ну, а какая сейчас в стране идет война? Мне ответили, никакой. Тогда пришлось уточнять, говорю, тогда инвалид АТО. И повернулся проходить в салон, и мне фактически, ну, не в спину, я был в повороте, водитель сказал, ну, проходите, АТОшники. Ну, меня эта ситуация вывела из себя, я начал общаться на повышенных. Сразу же подписались пассажиры, но подписались в каком ключе? Не поднимайте скандал, выходите, вы всех нас задерживаете. Дніпровським приватним перевізникам держава компенсує перевезення пільговиків 18 мільйонів гривень на рік. Та це лише 1% від необхідної суми. А от міжміські перевізники жодної копійки з 2001 року не отримували. Якщо ми порахуємо, що 1700 автобусів курсує по місту, курсують вони в середньому по 320-340 днів на рік, поділимо 18 мільйонів на 1700 автобусів і на 365 днів, ну приблизно, ми отримуємо цифру приблизно 4,5-5,5 пільгових пасажирів на день на один автобус. А їх за день проїжджає від 30 до 50, до 60, іноді до сотні. Тож, чи допоможе збільшення штрафів за відмову у перевезенні пільговиків, поки що невідомо. І перевізники, і місцева влада очікують, що проїзд пільговиків буде врегульовано на законодавчому рівні. Лариса Зубенко, Олена Мендалюк, Богдан Савруцький та Іван Біленко. Подробиці – телеканал «Інтер».